Вітаю глядачів на АТВ. Сьогодні ми говоримо на тему опалювального сезону і, зокрема, в яку суму обійдеться опалювальний сезон тим людям, у кого є природний газ для опалення. В нашій студії Владислав Луговий, голова Сумської обласної організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП», депутат Сумської обласної ради. Пане Владиславе, я вас вітаю. Добрий день. Кожен опалювальний сезон у нас розпочинається з тієї проблеми, що завжди людям повідомляють про те, що будуть підвищені тарифи. І цей рік також не став виключенням, і ваші колеги партійці укропівці їздили на минулому тижні до столиці, зокрема брали участь у відкритому засіданні НКРЄ, де мали погодити тариф на розподіл газу для акціонерної компанії «Сумагаз». Чим закінчився цей візит і взагалі чого чекати нам цього опалювального сезону в плані от газових тарифів? Так, і хочу сказати, трошки повернутися в історію. В 2017 році такий факт вже був, і «Сумигаз» разом з НКРЕКП намагались ввести додатковий тариф – це абонплату. Тоді, якщо, як ми пам'ятаємо, мешканці міста Суми, Білопілля, Глухова, Конотопа вийшли проти цього тарифу, вони збирали підписи в наметах УКРОПу, потім були звернення міських і районних рад проти введення такого тарифу, як абонплата. І тоді вдалося відстояти це рішення, і абонплата не була введена. Зараз пішли іншим шляхом і намагаються збільшити тариф шляхом введення нового платежа, нового розділу в платіжці, або це буде додаткова платіжка, так називаємо, плата за розподіл природного газу. Да, наші колеги були в Києві, не тільки від Сум, там була вся Україна, всі приїхали небайдужі, громада, громадськість, партії, відстоювати права громадян і виступали проти підвищення тарифу. Я думаю, що НКРЕКП не витримало, вони розуміють, що це не обосновано, і рішення не було прийнято, воно перенесено. Ми перемогли в той день, зараз поки що платежі залишились на тому рівні, які були, але, на жаль, я думаю, що і монополісти, такі як «Сумигаз», і НКРЕКП будуть шукати шляхи для все ж таки підвищення ціни. Ну, власне, якби було прийнято рішення 18 жовтня, то з 1 листопада вже був би новий тариф на розподіл. І скажіть, будь ласка, от ви вже сказали, що буде два платежі, а як буде відбуватись нарахування за газ? Тобто, скільки спалили газу, стільки і платимо, да? Не буде тут ніяких змін для людей? Окей. З цього року, після змін в законодавстві, змінилося нарахування. Тепер буде два рахунки для людей. Перший – це за, так, як і було, за той газ, який люди спожили, чи по лічильнику, чи по нормам споживання, вони будуть платити за спожитий газ. Другий рахунок – це рахунок за розподіл природного газу. Як він формується, як він начисляється. Тепер створений так називаємий газовий рік, який буде рахуватись з 1 жовтня минулого року до 1 жовтня текучого року. Поточного року. За цей період рахується весь об'єм газу, який спожила людина, він ділиться на 12 місяців і множиться на коефіцієнт тарифу. Якраз за той коефіцієнт, за який ми зараз боремось. Зараз він на жовтень у нас залишився 0,54 копійки. І я вважаю, це маленька перемога сумчан. Ну, вартість послуг з розподілу природного газу це подає компанія газова обласна, подає до НКРЄ ці розрахунки. І на основі цих розрахунків уже НКРЄ має погодити цей тариф. Чи це однакова ціна для всіх облгазів України? Чи все-таки в якійсь області він може бути менший, в якійсь області більший? Що впливає от саме на це? Ви знаєте, в кожній області буде різна сума в платіжці як за спожитий газ, так і за розподіл газу. Зараз, на мою думку, що держава трошки так стала в стороні від прийняття рішення з цього питання, і це дуже погано, ці всі тарифи формує «Сумигаз»,
який затверджує тільки оцею надстройкою комісію НКРЕКП. Регулятор. Він якимсь чином регулює. Регулятор, який не несе відповідальності, будемо так говорити. Це дуже, дуже погано, що він не несе відповідальності. А ціна на спожитий газ – це буде одна ціна, і вона може бути в Сумській області не такою, як в Полтавській чи в Чернігівській. Тому що ціна по транспортуванню Укртрансгаз буде виставляти Сумигазу і там Полтавігазу і Чернігівгазу різні платіжки в залежності від тих затрат, які були понесені. За розподіл природного газу Сумигаз формує ці розцінки самостійно, потім по тому законодавству, яке є, громадськість, громада може впливати на це, тому що повинні бути громадські слухання, громадські обговорення, і обов'язково повинна затверджувати ці розцінки обласна державна адміністрація. От на сьогодні, наскільки я знаю, на те засідання на 18 жовтня розцінки Сумигазу обласна державна адміністрація не погодила. Це була ціла дискусія. Там 7 жовтня на засіданні представник облдержадміністрації Іван Боршаш сказав, що пряме включення було під час засідання НКРЕ, і він сказав, що дійсно облдержадміністрація ці тарифи не погодила. І на той час була подана ціна розрахунки Сумигазу 2,64, а НКРЕ виставляли 1 гривня 1 копійка. Але, власне, я так зрозуміла, що все-таки ще не прийнято і цього тарифу. Да? А от дивіться, ви подавали також свої заперечення до НКРЕКП щодо цієї ціни. І я знаю, що ви активно відстоювали і введення комерційного обліку газу, це один лічильник на будинок. На вашу думку, от якщо ми повернемось зараз до цього тарифу на розподіл, да, які були обґрунтування? Чому ви подавали протест? Тобто, які суми, які розрахунки у цих документах фінансових, може, мало зрозумілі чи мало обґрунтовані? От як можна сказати? Дякую. Значить, ми маємо на руках і ті розрахунки, які були на цей рік, по тарифу, як він формувався, і той інвестиційний, скажімо, план «Сумигаз», який був, і ті пропозиції, які вони зараз виносять на розгляд НКРЕКП і на затвердження обласної адміністрації. Так ось, при тарифі 0,54 копійки, в принципі… Це той, що зараз. Той, що зараз. Підприємство показує прибуток, все нормально, підприємство там показує прибуток 4 мільйона гривень. Якщо ми візьмемо тариф, я не хочу брати і розглядати взагалі цифру 2,64, то, що вони намагались спочатку Сумигаз. Це величезне підвищення. Це величезне підвищення в 5 разів. Я вам скажу, що і підвищення в 2 рази на гривню 0,1 копійку – це дуже велике підвищення. Що нам в цьому питанні не сподобалось, і ми впевнені, що це невірно. Перше, підвищення заробітної плати в 2,2 рази. І ми згодні, що слюсар, водій, люди, які працюють на лінії, які прокладають там нові труби, прокладають магістралі газові, повинні мати достойну зарплату, а не 3-5 тисяч, як кажуть сьогодні. Але треба порівнювати зарплату простих робітників, і ми на їх стороні, і зарплату менеджменту, керівництва цієї організації, а воно не маленьке, тому що декілька офісів тільки в місті Суми. Тільки ставка цих людей – 84 тисячі. Я думаю, що з нарахуванням і зі всім іншим це виходить не менше 300 тисяч. Якщо б перерозподілити цю заробітну плату і надати кожному робітнику по тисячі, по дві додати до зарплати, зменшити зарплату менеджменту вищого звена, тоді було б справедливо. Це перше. Друге, що прибуток збільшується в 16 разів. Це колосальні цифри. Я хочу просто взяти вам і сказати, що інші витрати збільшуються в 16 разів і досягають 128 мільйонів. Плановий прибуток збільшується
в 17 разів і становить 70 мільйонів. Розумієте, що ми хотіли бачити в цій інвестиційній програмі і громада, що хотіла бачити? По закону про комерційний ринок газу до 2021 року всі квартири повинні поставити індивідуальні лічильники газу. По підрахункам нема точних даних, нам Цумигаз не дає точні дані, від 3,5 до 9 тисяч мешканців мають отримати ці лічильники. До 2021 року. Але в цій інвестиційній програмі про це нема слова взагалі. Нема. Тому це перше. Ну і я вам сказав, що ці прибутки, вони не розписані. Це прибуток в 40 мільйонів гривень, який ми не бачимо, що в цьому прибутки. А я не проти, це приватна компанія, і приватна компанія повинна заробляти гроші. Але ми розуміємо, що ці гроші платить громада. Це наші гроші, гроші з наших кишень, з кишень мешканців Сумської області. Тому для того, щоб інвестиційна програма приймалась, вона повинна бути прозора, зрозуміла, і тарифи повинні бути доступні для людей. Ну, от минулого року я тільки ще згадала про те, що ви дуже активно підтримували сумчан, які боролись проти того, щоб встановити єдиний лічильник газу на будинок і не встановлювати ці індивідуальні лічильники газу. На ваш погляд, от як буде розвиватись далі ця історія? Все-таки, мені здається, людина має сплачувати тільки за те, що вона реально спожила. Тобто індивідуальний лічильник, якось він, ну, мені здається, більш потрібен людині, ніж загальнобудинковий. Тому що ми розуміємо, що кожна родина споживає газу, ну, різні обсяги. Ну, наша позиція не змінилась 100% в цьому питанні, тому що до нас кожен день приходять люди. І вони ж питають. Вони ж приходять, вони знають, що ми захищали їх уже декілька років в боротьбі з Сумигазом. Вони кажуть, коли нам поставлять індивідуальні лічильники газу. Тому наша позиція не змінилась. Ми і люди цього вимагають і хочуть, щоб в кожній квартирі був індивідуальний лічильник газу. Людина хоче заплатити за той газ, який він спожив. Спожив 5 кубів за 5 кубів, 10 кубів за 10 кубів. Ніхто не хоче платити зайве, ну це і справедливо. Ну, от ви щойно називали цифри. Я так розумію, що фінансова оця складова, вона, її треба дуже скрупульозно вивчати, це треба вміти працювати з цифрами, це і мати певну підготовку, і мати доступ до таких документів. От просто проста людина, ну, зазвичай не цікавиться. І обмежується протест людей тим, що вони або просто обурюються, або от звертаються до вас, або, як ви говорите, були в Києві, скільки багато людей приїхало з різних областей України. Власне, от і громадське обговорення, і громадські слухання по тарифах, вони, ну, не дуже багато набирають людей. Так, і як, от, як людей заохотити, щоб от громадянське суспільство також от реально впливало, ну, своєю потужністю, своєю масовістю на ці питання? Я з вами повністю згоден, тому що, дивіться, для того, щоб розібратись в цих програмах, в цих кашторисах, ми залучаємо експертів. То дійсно важко. А повинна бути навпаки дуже прозоро і понятно. Скільки коштує то, скільки то, який буде прибуток, куди він піде. На жаль, поки що того, такого немає. Але я хочу сказати, що коли громада захищає, громада повинна відстоювати свої права, обов'язково. Якщо ми не будемо відстоювати свої права, громада не буде відстоювати. Я вам скажу, що нам сядуть на голову, ще й ножки звісять. Ну, така ситуація, якщо ми даємо таку можливість. Тому свої інтереси, свої права треба відстоювати і боротися за ті тарифи, які, ну, достойні. Що для того це? Да, я розумію, що ми важко це робити, це кошти їхати в НКРЕКП, люди працюють, багато пенсіонерів, які не мають навіть коштів для того, щоб поїхати. Але я хочу сказати, що і в місті Суми, в області дуже багато зараз активістів, громадських активістів, організацій громадських активістів, багато політичних партій, які, коли приходять вибори, приходять до людей і кажуть, що ми будемо відстоювати ваші права. Так ось треба сьогодні звертатись до цих партій, до цих активістів. Нехай сьогодні, коли це потрібно, відстоюють свої права, а не потім розповідають, що вони це будуть робити. Зараз якраз час відстоювати права, і ми готові взяти на себе
багато тих функцій, які от, ну, люди нам приходять, і будемо боротись до кінця за ті тарифи, які, яких достойні сумчани. І хочу сказати, що от в нашій роботі, в нашій позиції червоною лінією проходить такий постулат, що тарифи повинні бути посильні для людей. Ми ж розуміємо, що дуже багата кількість людей, пенсіонерів, дуже низькі заробітні плати, тому тарифи не можуть бути вищі. Тому ми стоїмо на тому, щоб відстоювати достойні невисокі тарифи. Це перше. Друге, що дійсно за свої права треба боротись. Обов'язково. Тільки гуртом, тільки разом ми можемо це перемогти. І ми, як УКРОП, готові бути радими. Ми вже 4 роки разом з громадою боремося по всім питанням, які потребує громада, які турбує громаду. Ну і в першу чергу те, що ми сьогодні розмовляємо, якраз по тарифам суми газу. Дякую вам. Я нагадаю, що сьогодні в нашому ефірі працював Владислав Луговий, голова Сумської обласної організації політичної партії «УКРОП», також депутат Сумської обласної ради. Він одночасно є керівником фракції. Дякую, успіху вам. Дякую. І дякуємо глядачам, що залишаєтесь на телеканалі АТВ.